Чорний мазут на дахах будинків, повітря з їдким запахом і токсична рожева хмара над Армянськом. Це наслідки поновлення роботи сумнозвісного заводу «Кримський Титан». Його запустили минулої суботи після півторамісячної перерви. Окупаційна влада запевняє, небезпека минула і ситуація в Армянську контрольована. Водночас місцеві мешканці не вірять. Кажуть, «Кримський Титан» продовжує отруювати все живе довкола, скаржаться на головний біль, нудоту і задушливий кашель. Більше подробиць розкажуть мої колеги. Токсичний туман, маслянистий наліт на деревах і дахах будинків і мертві голуби на вулицях. Саме так зараз виглядає окупований Росією Армянськ. Ці фото у соцмережах публікують місцеві мешканці. Вони впевнені, усе живе довкола отруює кримський титан. Минулої суботи після півторамісячної перерви роботу там відновили. Відтоді щоранку у бік Армянська звідти суне велика рожева хмара. Люди кашляють, скаржаться на головний біль, подразнення очей та висип. Запах ужасний. Ржавчина все покрита, машина утром просипаємося, треба кожен раз мити. Откуда, що це, ми не знаємо. Очень тяжелый воздух, горечь во рту, першення, кашель сухой. Все покрито маслянистым налетом, чорною пилью непонятной. У нас окна виходять прямо на завод, і кожне утро, 8-7 часов утра приблизительно, ми бачимо, як велике облако, розовим цветом непонятним, жутким просто. Оно стоїть над заводом і йде сюди на Армянськ. Отруйну хмару з кримського титану не помічають лише власники заводу і голова окупаційного уряду Криму. Після відновлення роботи кримського титану Аксьонов на своїй сторінці у Фейсбук пише, у кислонакопичувач вже скинули 2 мільйони кубометрів води. І з екологією в Армянську все добре. Всі профільні служби продовжують моніторинг вибросу вредних веществ в утренні і вечірні часи. Ситуація знаходиться під контролем. Угрози для життя і здоров'я нет. Словам Аксьонова не вірить Тетяна Вакуленко з Армянська. Тіло її маленького сина вкрив висип. Лікарі діагностували у хлопчика алергію, спричинену токсинами. Такий самий діагноз поставили ще кільком десяткам дітей. І їх може стати ще більше. Отруйна хмара з окупованого Криму знову суне в бік материкової України. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив перший заступник постійного представника президента в Криму Ізет Гданов. На їдкий запах повітря скаржаться мешканці села Олександрівка неподалік адмінмежі. І опять пішли жалоби на состояние окружающей среды, то есть опять люди чувствуют в воздухе неприятный этот запах, и есть последствия именно на предметах металлических, то есть идет ржавчина такая же. Першу дозу отруйних відходів кримського титану мешканці Армянська отримали ще наприкінці серпня. Окупаційна влада намагалася приховати від населення масштаби екологічного лиха. Взяли з десяток проб повітря і води. Запевнили, всі показники нібито в нормі. От тільки люди продовжують хворіти, тварини помирати, а повітря і далі з їдким присмаком металу. Тетяна Сулій, Заман, АТР.